Вбили родину Дармоїд, подружжя та двох неповнолітніх дітей у тимчасово окупованій Комишзорі Пологівського району. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомив голова Комишзорянської територіальної громади Ігор Гнатуша. В даний момент там були і є збройні російські окупанти, які щось вони там роблять. Чи замітають сліди, чи вони роблять якесь розслідування. І туди ніхто з фізичних осіб, крім батьків, зранку не попадав. З вечора вони не виходили на зв'язок, ніхто не звернув уваги, а зранку вже рідні їх побачили, що вони фактично вбиті. І двоє дітей, чоловіки, дружини, вони не були ніколи конфліктними, вони жили тихенько, мирно і... Такі трудяги до війни, під час війни. Це була така показова сім'я, з якої нам було брати приклад. Ми збудували собі будинок новий, в даний час там є, так вони і загинули. Наразі вулицю Поштову, де стався інцидент, окупанти перекрили. До місця події нікого не пускають. Про це повідомляє депутат Запорізької районної ради Дмитро Кирильчук. І, на жаль, під час цього грубо, але як є, вже скажемо, що для рашистів це стає нормою розстрілу цивільного населення, це все вчули мешканці, які проживають поруч. А від них же надійшла інформація, що просто напередодні рашисти чіплялися до дружини. Вони домагалися до неї і після чого відбулося те, що сьогодні сталося. Інформацію щодо загибелі родини речник Служби безпеки України у Запорізькій області Сергій Левченко поки немає.